До Тернопільської обласної бібліотеки для дітей громадсько-політичний діяч та колишній радянський політв'язень Ігор Олещук передав 50 книжок. Ці всі книги я всі прочитав, і вони всі цікаві, бо тут в основному історія козаччини, історія українських повстань, там Коліївщина. Є і з княжих часів, але більше є про козаччину. Я всі їх прочитав. І мої діти частково прочитали, а внуки вже дорослі, тепер вони лежали в нас без користі. Разом із книжками Ігор Олещук передав до бібліотеки карту «Голодомор. Геноцид українців». За його словами, її розробив благодійний фонд «Україна-Русь» зі Львова. Заступниця директорки Тернопільської обласної бібліотеки для дітей Надія Чайківська каже, Ігор Олещук вже не вперше передає книги. Ті книги, які нам подарував пан Ігор, вони кожна іншої назви. Декотрі є в фондах нашої бібліотеки, але оскільки в нас дуже велика кількість читачів, то одного примірника нам мало, тому ми дякуємо пану Ігорі і за ті видання, які вже в нас є в бібліотеці, але він подарував ще ті зі своєї колекції. Наталія Бончук, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль.